Кожен рік, починаючи з 2001 року, з нагоди Дня молоді у Дніпропетровську з'являється студентська республіка. Маленька країна зі своїми інфраструктурою, законами і навіть грошовою одиницею. 13-й раз збирається студентська республіка на острові. Безусловно, молодці, лучша молодіжна республіка, воспитала багато молодіжних лідерів. Сьогодні я бачу давніх своїх знайомих, хлопці вже давно закінчили вищі учебні заведення, залишились в КВС-ських командах, прийшли, живуть, їх назвали дідами, живуть в студентській республіці, доказала свою життя. Цього року до імпровізованого студбістечка на Монастирському острові з'їхались близько 300 студентів з 12 вишів Дніпропетровської області. Протягом 3 днів вони були активними учасниками змагань з армреслингу, футболу, волейболу, грали в популярну нині мафію. Утім, цього року вирішили додати й трохи політичного аспекту. Команди обсуждають питання розвитку Дніпропетровської області, проблемні питання Дніпропетровської області, а також пути їх вирішення. Тобто вони працюють, по-перше, на пленумах перед сценою, путем презентації, а також в групах, в командах з тренерами, з різними відомими людьми. Студентська республіка має всі необхідні санітарно-побутові умови, організоване трьохразове харчування. Цього року тут з'явились навіть душові кабінки. Для студентів медичної академії життя в республіці в новинку. Цікавить, кажуть, все, що відбувається навколо. Для нас, в принципі, як для первокурсників, це дуже-дуже щось нове і цікаве. Тут дуже приємно поучаствувати в цьому фестивалі. Нам дуже подобається. Вообще супер. Майбутні медики запевняють, прибули сюди як учасники, тож надавати медичну допомогу, враховуючи, що вони лише першокурсники, поки не в змозі. І все ж відвідувачів у приймальному покої вистачало. Одним з найяскравіших моментів студреспубліки, безумовно, є традиційні змагання на колісницях. Тут конкурсанти мають можливість проявити всю свою фантазію. Так звані транспортні засоби майструють з підручних матеріалів. Головне, щоб було оригінально і, безумовно, безпечно. У команди з ДНО з останнім все у порядку. Колісниця оснащена навіть подушками безпеки, створеними з мішків для сміття. Та й з оригінальністю проблем немає. Я Клеопатра, і у нас тема Єгипет, ми з ДНО, і у нас єгипетська колісниця. А ті, хто мене не довезуть, їх сидять крокодили. Єгипетська колісниця гідно подолала свій шлях, чого не скажеш про інших учасників заїзду. Пілот випав. І хоча не всім щастило гідно дістатись фінішу, створений учасниками настрій геть компенсував окремі невдачі. Посмішки ще довго не сходили з облич присутніх, а яскраві враження, напевно, не залишать республіканців ніколи у житті. Дніпропетровський ще раз підтвердив, що це город молодих, город студентів, город науки. Повірте, я сюди хожу, як і на КВН, хожу з великим удовольствием. Здесь заряджаюся енергією. Чувствую себя здесь своим, и слава Богу, что молодежь меняется, традиции остаются. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.